Гуменецька сільська рада – одна з найзаможніших не тільки в районі, але й області. На її землях розташований гігант промисловості – завод «Подільський цемент» та інші немалі підприємства. Відтак певні відрахування йдуть і в бюджет сільської ради. Гордість тутешніх селян – найбільший в районі будинок культури. Цього року його капітально відремонтували, оновили фасад, купили нові стільці. Це буквально за 2 місяці було зроблено капітальний ремонт цього приміщення будинку культури. Було перекрито кришу повністю, зроблена стеля, стіни, повністю нова підлога, зробили нову підлогу, всю, яка внизу була в дуже аварійному стані. А до нового опалювального сезону у сільській школі планують замінити систему опалення. Дали 115 тисяч на внутрішній і зовнішній каналізації, поки робимо. На виконання робимо. Розпорядження Кабінету міністрів, на виконання доручення. І виділили системі. Гроші на кошторис системи опалення. Залучаємо спонсорські кошти різні і спільними зусиллями ми це зробимо. Ще одна мрія сільського голови – добудувати у Гуменцях дитячий садочок. Свого часу через відсутність фінансування його будівництво призупинили. Цього року запланували звести 2-й поверх і перекрити дах. І ми сьогодні саме головне прийняли рішення, що на 2-й рік ми здаємо дитячий садочок саме в цьому населеному пункті на 80 ліжок, який зараз стоїть, ви бачили, заморожений. Цього року потрібно його поновити будівництво, обов'язково 2-й поверх зробити, накрити, підготувати зиму, за зиму віднайти варіанти фінансування, місцевий бюджет, районний, обласний, і на 2-й рік, я думаю, до сезону, до 1 вересня 100%. Ми обов'язково маємо здати цей дитячий садочок. У Гуменцях діє і комунальне підприємство. Його створили при сільській раді. Послуги селянам надає безкоштовно. Безкоштовно збираємо сміття. На сьогоднішній день ритуальні послуги всі безкоштовні. Значить, вивіз побутового сміття, вивіз сьогодні ґрунтового, люди будуються. На завершенні будівництво сільського пожежного депо. Очільник області пообіцяв посприяти у виділенні для нього пожежного автомобіля. Юрій Куручка, Іван Мовчан з Гуменець Кам'янець-Подільського району для інформаційного випуску.